Доброго вечора. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині. Працівники бронетанкового заводу передали прикордонникам черговий бронетранспортер. Це наші люди, це миколаївці, які, незважаючи на свій вік, але зранку до вечора у 2-3 зміни, але виконують ті важливі завдання. А в Миколаївській облдержадміністрації відбулась зустріч з ветеранами. Для нас не просто герої і не просто героїчні поступки, які ви совершали, для того, щоб ми жили в мирній країні, для того, щоб був мир во всьому світі, тому що цього достигли ви, і ви своїми подвигами дали нам розвиватися, дали нам будущее, даєте покоління жити. Актори фільму «В бой идут одни старики» розповіли миколаївцям про створення стрічки. І я щасливий, що мої друзі сьогодні, хоча ми мали приглашення поїхати в Прагу, в Берлін, в Білорусі, нас приглашали в Москву, але мої друзі предпочли город Миколаїв, тому що це мій рідний город. Представники Євросоюзу пообіцяли пришвидшити процес підписання угод щодо зони вільної торгівлі. Представники Євросоюзу вже готують угоди про вступ України до зони вільної торгівлі. В той час, як Російська Федерація продовжує робити все, аби цей процес перенесли щонайменше на рік. За висновками спеціалістів, цей документ дозволить нашій державі заробити кошти та покращити торгівельну інфраструктуру. На прохання представників країни-агресора відкласти підписання угод, президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер та комісар Євросоюзу із торгівлі Сесілія Мальмстрельм одностайні. Україна має вступити до зони вільної торгівлі з 1 січня наступного року. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Черговий бронетранспортер передали армійцям працівники Миколаївського бронетанкового заводу. Модернізований БТР-70 служитиме у прикордонних військах. Це один з розроблених заводчанами варіантів удосконалення старої машини – БТР-70ДІ, дизель «Івеко». Машина оборудована двома дизелями «Івеко», вона оборудована кондиціонером, тобто це вже сучасна техніка, яка способна виконувати складні задачі і вже, можна сказати, відповідає требуванням сьогоднішнього дня. Ми беремо старі корпуса, восстанавливаємо, насичаємо сучасним обладнанням і вже сучасні двигателі встановлюються. Тем более, что сейчас уже вот на последнем машине мы начали устанавливать двигатели Евро-5, которые и мощнее, и соответствуют требованиям Евро-5. В цехах заводу можно побачити, с чего начинается оновление бронетранспортеров, как народжуются наново машины, которые так необходимы нашей армии. Важливість роботи, що виконує колектив підприємства, добре розуміє народний депутат, постійний гість заводу і не лише в урочисті дні. Мені приємно поспілкуватися з колективом, бо це наші люди, це миколаївці, які, незважаючи на свій вік, але зранку до вечора у 2-3 зміни, але виконують ті важливі завдання. Якщо кожен із народних депутатів від міжфракційного об'єднання Миколаївщина буде докладати максимум зусиль для того, щоб підтримувати такі підприємства, як це, як інші, які входять до структури «Укроборонпрому», я думаю, що тоді і обороноздатність буде значно вищою. Ну і тоді по-справжньому ми зможемо відвоювати мир і на Сході, і в Криму, і в цілому в Європі. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області 940 учасників бойових дій, які є членами обласної організації ветеранів. Серед них – почесний громадянин Миколаєва, генерал-майор авіації у відставці Михайло Шишков, який під час урочистої зустрічі із ветеранами в облдержадміністрації отримав почесну нагороду. Михайло Шишков був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 2 ступеня. У нього арсенал бойових нагород. За час бойових дій здійснив багато вильотів, знищивши транспортні плавзасоби, танкер і бойовий корабель. У листопаді 1944 року за мужність і героїзм, проявлені в боях, Михайло Шишков став повним кавалером 4 орденів бойового червоного прапора і був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Для нас не просто герої і не просто героїчні поступки, які ви совершали, для того, щоб ми жили в мирній країні, для того, щоб був мир во всьому світі,
Потому что этого достигли вы, и вы своими подвигами дали нам развиваться, дали нам будущее, даете поколениям жить. Ветерани до Дня Перемоги отримали матеріальну допомогу. Відповідно до обласної програми «Турбота» здійснюється і соціальна підтримка цієї категорії. Дополнительна матеріальна допомога оказується нашим ветеранам. Це і в честь Дня освобождения Николаєва, в честь освобождения України. І дополнительно к пенсії освободителям Николаєва ежемесячно доплата йде. Материальной помощи. Действительно, ветераны заслужили это, мы должны их помнить, так как они дали нам мир, независимость и свободу нашей стране. На адресу ветеранів пролунало багато теплих слів. Вони, в свою чергу, також вітали з великою перемогою. Очень хочется, чтобы мы не забывали об этом прошлом, потому что без прошлого нет настоящего и будущего. С праздником вас, дорогие товарищи! Спокойствия, доброго здоровья, оптимизма и мирного неба над головой. Я всем ветеранам желаю, как говорится, дотянуть до 100 лет, потому что участников боевых действий осталось очень мало. А мы уже участники войны, конечно, будем продолжать традиции наших дедов, наших отцов и, конечно, равняться на ветеранов бойових действий. Ветерани війни за героїзм і мужність відзначені почесними грамотами і подяками голови облдержадміністрації, обласної ради, міського голови і обласної ради ветеранів. Тетяна Гуменна, Антон Небісь, ТНМ. Більше 100 ветеранів наразі проходять лікування в обласному госпіталі інвалідів війни. Напередодні Дня Перемоги їх прийшли привітати представники обласної та міської влади. Разрешите вас поздравить с наступающим праздником, с Днем Победы. Спасибо, дай Бог вам здоровья. Это вам. Я как вы вспоминаете, бо я уже помню. З квітами і подарунками завітали гості напередодні свята до ветеранів, аби привітати їх і подякувати за силу духу, за те, що, незважаючи на пережите в роки Другої світової війни, вони не втрачають оптимізму. Найголовніше, чого ветерани потребують зараз, це підтримка і увага. У неврологічному відділенні госпіталю лікується 27 ветеранів війни. Усі вони отримують повноцінну медичну допомогу. Бюджет внесены средства для того, чтобы обеспечить полностью наших ветеранов лечением. Дополнительно выделены из областного бюджета средства на приобретение медоборудования. И также наши волонтеры, которые работают в постоянном режиме с госпиталем и одним, и вторым, для того, чтобы обеспечить всем необходимых наших воинов, и как АТО, так и ветеранов Великой Отечественной войны, Второй мировой войны. У госпиталі проходять лікування не тільки ветерани Другої світової війни, а й воїни, інтернаціоналісти, а також учасники АТО. Кваліфіковані медичні працівники забезпечують своїх пацієнтів усім необхідним. Звичайно, діагностичне та лікувальне обладнання треба оновлювати. Міський голова Юрій Гранатуров наголосив, що і обласна, і міська влада робить все можливе, щоб підтримувати госпіталь у належному стані. От зараз Совет воїнів-інтернаціоналістів афганців договорився з однією крупною канадською фірмою, і сюди буде поставлено більше 20 нових діагностичних апаратів. Один апарат для лечения периферической нервной системы уже установлен. И кроме этого, и область, и город, я имею в виду власть, делают все возможное, чтобы поддерживать госпиталь на должном уровне. До встановлення цього сучасного обладнання долучились і волонтери, і меценати, які вважають, що обов'язком сьогоднішнього покоління є забезпечення належних умов для лікування та підтримки здоров'я тих, хто забезпечив мирне небо нашій країні 70 років тому. Тетяна Гуменна, Антон Небісь, ТНМ. У переддень свята Великої Перемоги дякували ветеранам за їх фронтові заслуги мешканці Воскресенського. 70 років тому вони кров'ю вибороли нам мирне сьогодення. У Жовтневому районі проживає 27 ветеранів Великої Вітчизняної війни. Нині, напередодні 70-ї річниці Великої Перемоги, всі вони оточені увагою та турботою.
Районна державна адміністрація підтримує кожного з ветеранів. Я особисто хочу об'їхати майже всіх ветеранів, тому що вони заслуговують на те, щоб кожному з них була приділена увага. Для ветеранів та гостей заходу прозвучав традиційний концерт. Чимало теплих слів прозвучало на адресу ветеранів-визволителів. Та й самим учасникам бойових дій Другої світової є що розповісти. Сідрі воїни, мої ви побратіми, нас не скосив ліхой свинцовий град. Навек стоїть непобідимим в Берліні наш прославлений солдат. Це дивовижна людина, їй 91 рік, але його енергія, його мужність, героїзм, сьогодні він ще нам дає поради, як захищати свою країну. У ході святкового концерту були нагороджені учасники та переможці патріотичної естафети до Дня Перемоги. Молодь Жовтневщини знає, пам'ятає та шанує подвиг ветеранів, а своє майбутнє бачить тільки мирним. Справжнім подарунком для ветеранів Жовтневого району став виступ відомих артистів Вілорія Пащенка та Вано Яндбелідзе. Вони виконали двоспівом улюблену мільйонами пісню і здобули свою долю овацій. Олександр Молодцов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 45 мільйонів переглядів у кінозалах. Десятки цитат, якими користуються і до сьогодні. Фільм визнаний касовим у ті роки. Актори, які зіграли неймовірні ролі і отримали визнання. Радянський режисер удостоєний першої премії на 7-му Союзному фестивалі. І це все про радянського про радянську кінострічку «В бой ідуть одні старіки». Ну а я і Ставрій, юг України. Стійп ровно, як стовп. Колись тут чумаки у сілі їздили на чумацький шлях, споглядаючи. Саме такими словами актер, режисер Леонід Биков висловився про Україну. Актори фільму із різних країн – Грузія, Узбекистан, Білорусія. Проте приїхавши в Україну на зйомки, вже ніколи її не забули. Один із героїв другої ескадрилії – Вілорій Пащенко, наш земляк, народився у Миколаєві. Говорить, на жаль, артистів, які зіграли в цій кінострічці, залишилось дуже мало. Я знайшов Вано в Тбілісі, я знайшов ребят по Україні, зібрався, я говорю, ребята, ви пам'ятаєте, що нам сказав Леонід Федорович? Давайте что-то делать, потому что каждый, вот так мы и помрем, в неизвестности, без работы. Артисти створили нову програму і знову в бой йдуть одні старіки. Планують зняти фільм з одноіменною назвою. Ця зустріч із миколаївськими глядачами із новою програмою напередодні 9 травня є знаковою. Вони приїхали, відмовившись від виступів у Німеччині, Білорусі і Росії. І я щасливий, що мої друзі сьогодні, хотя мы имели приглашение поехать в Прагу, в Берлин, в Белоруссию, нас приглашали в Москву, но мои друзья предпочли город Миколаїв, потому что это мой родной город. Мер міста Юрій Гранатуров зазначив, що запорука успіху лежить у режисерській роботі Леоніда Бикова. Він передав настоящий бойовий патріотичний дух звичайними домашніми словами і підібрав актерів так, що всім видно, победу розділити не можна. І нет ні одної титульної нації в світі, яка має право приватизувати цю победу. Глядачі були в захваті. Більша частина підспівувала своїм улюбленим артистам. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини. Львів'яни відвідали Миколаїв з метою поділитися досвідом з організації інклюзивної освіти. За круглим столом зібралися батьки дітей з особливими потребами, представники управління освіти та управління охорони здоров'я.
Головне питання – взаємодії між батьками, громадськістю та державними установами. Батьки дітей з особливими потребами часто зіштовхуються з нерозумінням з боку інших. 75% батьків не бажають, аби поряд з їх дітьми навчались діти з інвалідністю. Питання інклюзивної освіти на Миколаївщині стоїть гостро вже не перший рік. З нашої сторони ми запропонували це обов'язково сьогодні більше працювати із громадськістю. І до роботи із громадськістю це однозначно повинні бути залучені батьківська громада, тому що такою рушійною силою є громада. Це є та, яка сьогодні може зробити все. І батьки сьогодні, чи це є батьки дітей з особливими освітніми потребами, чи батьки обдарованих дітей, це є однозначно, які сьогодні повинні стати всі на шкал розвитку цієї впровадження інклюзивної освіти. Тому що без батьків однозначно ми нічого не зможемо зробити. У львівській школі «Надія» інклюзивна освіта впроваджена вже третій рік. Допомога, інформування, захист були створені ініціативними батьками. На перший погляд, у Миколаєві з інклюзивною освітою, допомогою, взаємодією все досить непогано. Всі, хто був присутній на цьому заході, отримав задоволення від спілкування, від тієї інформації, яку він отримав, яку він почув, збагатив себе. Взаємодія є, вона тісно налагоджена співпраця з різними установами і інститутами і дає свої певні результати. Але чому ж у батьків завжди стільки питань? Чому вони оббивають пороги всіх можливих навчальних закладів? У Миколаєві 1749 дітей з особливими потребами від 0 до 18 років. І лише два спеціалісти з психолого-медичної допомоги. До них величезні черги. Коли дитина не такой, как все, и его, он не всегда понятен, ну, детки не хотят либо дружить, либо начинают ну, обижать. Діти з особливими потребами тягнуться до суспільства. Їм необхідні спілкування і турбота. А вони віддячать вам своєю любов'ю. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Юна співачка з Миколаєва Лідія Казакова презентувала на концерті свій перший сольний диск. У свої 16 років вона виконує доволі серйозні пісні, які вдалося почути і нашій знімальній групі. Кавери на улюблені пісні Лідії Казакової та пісні, які склав особисто для Лідії композитор Олександр Сичов, наповнили диск 13 композиціями. Диск має назву «Moon River» – «Місячна ріка». Название не случайное, потому что это название песни, которая была саундтреком к моему любимому фильму, и она исполнялась моей самой любимой актрисой Одри Хепберн. И когда я услышала ее, я поняла, что, несмотря ни на что, это будет «Moon River» – и в диске, и концерт. Ну, це було однозначно. Лідія Казакова народилася в Миколаєві 2001 року. Ще з дитинства зрозуміла, співати – то її покликання. Спільними зусиллями батьків та вчителя вокалу Олександра Сичова був записаний перший сольний диск юної співачки. В течение года мы работали над диском, над презентацией диска популярных песен, а также моих авторских песен. Лида поет у нас и джаз, и эстраду, и английские песни, и на русском, и на украинском. Конечно, уподобание нашей Лидочки, цели и задачи все на поступление в музыкальное училище. Підтримати молоду артистку прийшли друзі та родина. Миколаївські танцювальні колективи супроводжували номерами сольний концерт. Перлиною стала пісня у пам'ять дідусю «Засипай осінь», яку склав Олександр Сичов. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок. Щорічна вистава дитячої творчості «Веселковий вернісаж» відкрилася у музеї Верещагіна. Глядачам представили близько тисячі робіт. Виставка вміщає в собі одразу дві конкурсні експозиції – дитячі малюнки «Як я захищаю батьківщину» та виставку декоративно-ужиткового мистецтва «Знай і люби свій край». Організатором став обласний будинок художньої творчості. Сьогоднішня виставка – це підсумок роботи творчих колективів і індивідуальних виконавців за 2014-2015 навчальні роки. Наші діти, вихованці позашкільних закладів, учні навчально-виховних закладів готували свої роботи, свої вироби, і сьогодні вони приймають участь у цій обласній виставці.
Вік учасників – від 5 до 18 років. У подальшому буде створена комісія, яка відбиратиме малюнки, декоративно-ужиткові поробки для всеукраїнського конкурсу дитячої та юнацької творчості. Експозиція вражає своїм різноманіттям. Ляльки, мотанки, малюнки, квілінг, вишивки, поробки з бісера, паперу, глини, пап'є-маше, ковка тощо. Сестри Олександра та Дар'я ще з самого дитинства полюбили шити. Спочатку це були сукні для ляльок, але цього стало замало дитячій творчості. Я уже какой год делаю куклы из серии «Вечера на хуторе близ Диканьки». У меня уже есть Оксана, Солоха, Патюк, Оксана, Вакула и теперь есть Солоха с чертом, да. Откуда вы черпаете вдохновение для своих работ? Ну, вот это вот из произведения Гоголя. Да. Как ты вообще решила этим заниматься? Я прочитала произведение по литературе и решила сделать, потому что очень понравилось. Иногда не можешь придумать идею. Иногда бывает так, что не получается делать, когда нет какого-то такого вдохновения. И что делать, когда не получается? Заняться чем-то другим, настроение поменяется сразу. На выставку было направлено 2000 робіт, але в залі вмістилась лише половина. Ну, обов'язково вони стануть відомими художниками, да? Але вони зможуть розуміти світ. Вони будуть і по-іншому сприйняття взагалі буде світу. Вони будуть залучати до розвитку внутрішньої культури своїх дітей, і вони це будуть носіями цієї культури. Експозиція працюватиме з 7 по 21 травня. Всі кошти підуть у фонд музею. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Це була поки що остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі, а продовжуватиме ефір прогноз погоди. На все добре та гарного вам вечора.